Вітаю, друзі! У нас з'явився Patreon. Якщо вам подобаються наші відео і ви маєте бажання підтримати технічний розвиток каналу, то ви можете зробити це прямо зараз за посиланням у описі або за підказкою у правому верхньому куті. Гарно дякуємо, шановні шанувальники нашого каналу. Цінуємо кожного. Вітаю, шанувальники, критики, підписники каналу Кохви Професора. Сподіваюся, що скоро усі ці іпостасі поєднаються у єдину. В мене сьогодні довгоочікуваний такий гість. Я дуже радий, що він погодився. Це Валерій Пекар. Я перерахую, не знаю, які ваші активності сьогодні актуальні. Можливо, десь я щось не так скажу. Да, от набирав бізнесмен. Я думаю, що варто просто. Так. Я думаю, що достатньо буде представити мене як викладача Києво-Могилянської бізнес-школи і Львівської бізнес-школи Українського католицького університету. Ага, тобто це ваша зараз провідна діяльність, саме от викладацька в бізнес-школі. Ні, але це найбільш адекватно нашій розмові. Добре. Можливо, помилюся, от ще, якщо говорити про актуальність і адекватність розмови, учасник чи ні тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з роботи з поневоленими народами, чи маєте відношення цієї? Я допомагаю комісії, але членами комісії є виключно народні депутати України, члени Верховної Ради України, члени парламенту. Тому я, як не член парламенту, не можу бути членом комісії, можу тільки допомагати в її роботі. Тобто співчуваєте, допомагаєте, консультуєте, тобто людина, яка є її мозком, умовно кажучи, можна так сказати? Не думаю, там достатньо в Україні є достатньо фахівців. Я думаю, що буде з мого боку дуже самонадіяно вважати, що я є кращим фахівцем за інших. Ні, наприклад, я бачу ваші активності, наприклад, Фейсбук пов'язаний з діяльністю поневолених, корінних народів, які сьогодні знаходяться під ігом Росії. Я бачу, у вас є певне бачення, певні проекти. От, до речі, питання про це. Як ви бачите подальше існування путінської, як її назвати, неоімперії, чи розвалиться вона, чи має потенціал до подальшого існування? От це, власне, і є перше моє питання. Треба розуміти, що імперія проходить період розпаду, і цей розпад почався не вчора. Це почався в 1917 році, коли стали вільними такі важливі частини імперії, як Польща і Фінляндія. Цей розпад продовжився в 1991 році, коли свободу отримали Україна, Білорусь, країни Балтії, країни Закавказя, Середньої Азії. І наступна серія цього розпаду, ми будемо бачити її достатньо скоро. Чому я так стверджую? Тому що всі імперії рано чи пізно розпадаються, жодна імперія не існувала безкінечно. І коли ми досліджуємо імперію, ми передусім вивчаємо ті інструменти, якими вона себе тримає докупи. Те, що в Російській імперії часто називають словом скрепи. І ми бачимо, що ці скрепи системно послаблюються. Давайте подивимося, що тримає імперію докупи. Імперію докупи тримають перше. Перерозподіл грошей. Основний інструмент тримання імперії докупи. Зараз грошей в Російської імперії стає менше. Це означає, що вона мусить викачувати більше із регіонів донорів і давати менше регіонам-реципієнтам. Але вона не може зменшувати фінансування імперського центру, тобто вона не може менше залишати Москві. Якщо грошей стає менше, Москва не має це відчути, тому що в Москві перебуває серце імперії. Значить, ті народи, природні ресурси, яких викачується більше, будуть ще більше страждати від викачування ресурсів і пограбування їх. А ті народи, які виглядають донорами, виглядають реципієнтами федеральної допомоги, вони отримуватимуть менше. Але тут треба сказати, що імперія розташована таким чином, що ми не можемо дати адекватну картину
лише розглядаючи баланси федерального бюджету і місцевих бюджетів. Тому що, наприклад, підприємства, які використовують природні ресурси і надра тих або інших суб'єктів федерації, а насправді регіонів імперії, просто можуть бути зареєстровані в Москві, а це значить, вони сплачують податки в Москві. Тобто це означає, що нічого не достається тим народам, на теренах яких це відбувається. Отже, перші скрепи – це гроші. Другі скрепи – це страх. Страх покарання, страх перед силовиками. І ми бачимо, що невдачі путінського режиму в встановленні системи страху, які демонструють і Пригожинський путч, і нещодавні події в Дагестані, і багато інших подій, безкінечна партизанська і рейкова війна, яка ведеться в різних регіонах Росії, підпали воєнкоматів тощо. Це означає, що режим уже не такий сильний і вже не так можна налякати. Звичайно, він може зараз вбити або зіпсувати життя чи підірвати здоров'я окремих людей, навіть десятків і тисяч людей. Але він не може вже триматися так докупи, як тримався раніше. Третє важливе скреп є спільна ідеологія. Сьогодні спільної ідеології ніякої немає. Путінський режим нічого не може запропонувати народам Росії, так само, як комунізм нічого не міг їм запропонувати в 1991 році. Четверте важлива річ є спільна ідентичність. Незважаючи на те, що багато говориться про спільну російську, бачите, обмовка по Фройду, хотів сказати спільну радянську, тому що це є наслідок радянської політики спільної ідентичності. Незважаючи на те, що спільну російську ідентичність постійно проголошують, незважаючи на шалені гроші, які витрачаються на доведення того, що всі народи Поволжя, Сибіру, Північного Кавказу насправді є росіянами, це не працює. Національна ідентичність збереглася попри всі утиски, це також не працює. Ще один важливий скреп – це кар'єра чиновників. Згадайте Радянський Союз, кожен представник Національної Республіки, Радянської Республіки міг стати членом політбюро, тобто головного керівного органу імперії, з собою тягнув за собою весь клан, а і найбільш потужні клани, ну, наприклад, український клан в часи Хрущова чи Брежнєва, посідав достатньо потужні позиції в імперській столиці. Тобто імперія рекрутує чиновників з поневолених народів і таким чином тримається докупи, забезпечуючи їм кар'єрне зростання і доступ відповідних кланів до центральної влади. Нічого подібного сьогодні не спостерігається в Росії. Більше того, 90% російських регіонів очолюють призначені з Кремля такі так звані парашутисти, тобто люди, які нічого спільного не мають з народами, культурами регіонів, з їхніми мешканцями, десь просто надіслані з Кремля, вся влада яких тримається на тому, що вони розпоряджаються фактично одноосібно державними бюджетами, які виділені тим або іншим територіям. Лише 10% регіонів очолюють місцеві, тих регіонів, де є достатньо потужні національні ідентичності, які просто не дозволять, щоб туди надіслали когось іншого. До речі, нагадаю тим, хто нас дивиться, що розпад Радянського Союзу починався також з подібних речей, коли в Казахстані, попри неписані закони радянського часу, неписані комуністичні закони, керівником місцевої комуністичної партії призначили руського, а не казаха. І з цього, власне, і почалися перші заворушення. З цього почалося то, що Михайло Михайлович Жванецький назвав загостренням дружби народів жартівливо, а насправді наростанням суперечок між національною природою республік Радянського Союзу і імперським характером відносин в Радянському Союзі. Те саме, тільки гірше є зараз. Отже, всі ключові скрепи, які ми бачимо, вони всі, по суті, зараз послаблюються, жоден з них не посилюється. Які ж ще фактори тут діють? Якщо ми подивимося на 1991 рік, дуже важливий рік для нашого аналізу, ми побачимо, що ті проблеми, які тоді існували, вони і зараз існують. Економічні негаразди, зростання суб'єктності, ідентичності різних регіонів і так далі, і так далі. Але окрім всього того, діють іще додаткові фактори, які також діють на розвал імперії. Такі як військова поразка, якої не було в 91-му році, хоча, звичайно,
поразка Радянського Союзу в Афганістані впливала на це, але вона не була настільки великою поразкою, наскільки є поразка нинішньої Російської Федерації на полі бою. Окрім іншого, санкцій, яких не було тоді. Нагадаю, в 91-му році Захід підтримував Радянський Союз, намагався йому якось дати гроші в борг, допомогти в продовольством і так далі. Нині політика протилежна. Нині політика санкцій і обмежень. Додайте до того наявність потужних гравців, яких не було в 91-му році зі своїми власними порядками денними, таких як Китай, Туреччина, Саудівська Аравія. Всі вони в цьому регіоні, який було б коректно назвати Північною Євразією, тобто тим регіоном, де сьогодні панує імперія, але це залишилося вже недовго, вони мають там свої певні інтереси. І нарешті є історії успіху. Україна, Естонія, Азербайджан, Казахстан – країни з дуже різною історичною долею у новітній своїй політичній історії після 91-го року, не схожі одне на одного, які йшли різними шляхами і досягли різних результатів, але всі вони тією або іншою мірою є прикладами, історіями успіху для народів, які сьогодні проживають на теренах Російської імперії. До речі, як їх називати? Тут я би скористався старим принципом: якщо не знаєш, що сказати, використовуй те, що написано в законодавстві. А українське законодавство запроваджує термін «поневолені народи Російської Федерації» і пояснює, чому саме так в українському законодавстві варто їх називати. І я, з вашого дозволу, буду також називати їх поневоленими народами, хоча водночас їх треба було би називати корінними народами, адже вони безумовно є етнічними спільнотами, які сформовані на теренах відповідних регіонів, не мають державних утворень за межами цих регіонів, виникли і розвивалися саме в цих регіонах, тобто є за всіма визначеннями автохтонними, і зберегли свою національну ідентичність, самосвідомість, мову, культуру і інші ознаки. Так само їх можна називати колонізованими народами, тому що імперія в усій своїй історії, починаючи з Московського царства і далі через Російське царство, Російську імперію, Російську республіку, Російську соціалістичну республіку і вдалі в інших всяких її форматах, включаючи Радянський Союз і пострадянську Російську Федерацію, вона колонізовувала ці народи, тобто загарбувала їхні території, створювала їм умови громадян другого сорту або навіть третього сорту і нещадно експлуатувала їхні природні ресурси, включно з надрами. Таким чином, в нашому розгляді... Я вибачаюся. Ну, економічна експлуатація території, якщо усе інше відкинути, усю ідеологію, це є головна мета для Москви – захоплення території, так? Я думаю, що ні. Я думаю, що тут діють багато факторів. Давайте подивимося, наприклад, навіщо, які ресурси потрібні в Росії в Україні, за якими ресурсами вона принесла війна на наші терени. Звичайно, це економічні ресурси, промисловість, земля і так далі, але ми бачимо, що цю промисловість вони скоріше знищують, ніж використовують. Тобто це означає, що економічні ресурси не є єдиним ресурсом, який Росії потрібен. Другий ресурс, який потрібен Росії, це людський ресурс. Їм потрібно банально люди. Сьогодні ми знаємо, що населення в Росії фактично зменшується, народжуваність в самому руському етносі зменшується. Звичайно, що є народжуваність висока в інших колонізованих народах, але це якраз і створює дисбаланс. Тобто так чи інакше ще є люди. Люди, яких можна русифікувати, вони розглядаються як великий ресурс, і якраз щодо тих народів проводиться набагато потужніша політика русифікації, ніж щодо народів, які виразно належать до інших релігій чи рас. Третій важливий ресурс – це ресурс зовнішньополітичний. Росії потрібні території не для того, щоб їх експлуатувати. Ми прекрасно розуміємо, що в Росії немає нестачі території, в неї надлишок території, в неї величезні території, які не працюють функціонально
не приносять економічну користі, можна назвати Преамур'я, яке за дослідженнями китайських фахівців здатне прогодувати до 100 мільйонів людей, а сьогодні там за офіційними даними проживає 8, насправді, можливо, значно менше. Отже, території потрібні не так для економічних задач, як вони потрібні для того, що в Росії називають велич, тобто для того, щоб бути великою імперією, потужною, розміщувати зброю в безпосередній близькості до інших країн, загрожувати їм. Це не має нічого спільного з економічними інтересами, тому що економічні інтереси Росії полягали би в тому, щоб зменшувати міжнародну напругу, не воювати, а розвивати економіку і збільшувати добробут своїх громадян. Нічого подібного не відбувається, саме навпаки все відбувається. Отже, у Росії є такі зовнішньополітичні, я би сказав, геополітичні ресурси. І саме для цього їм це потрібно. Вони розглядають, наприклад, північ не лише як місце, звідки можна викачувати ресурси, а й як місце, де можна розміщувати зброю для того, щоб загрожувати всьому світу. Ну і нарешті давайте не будемо забувати про семантичний ресурс. Семантичний ресурс у випадку російської агресії щодо України є чи не найголовнішим, тому що все, що має сьогоднішня Росія, воно так чи інакше походить з українських теренів. Рання державність, раннє християнство, писемність, сама ідея імперії, ідея слов'янського братства і багато інших речей, включно з самою назвою Росія, яка, як ми знаємо, запозичена або більш, прямо сказати, вкрадена в Русі. Частина цього семантичного ресурсу вкрадена в нас, частину, на жаль, ми самі надали Москві, наші філософи і державні діячі вважали, я би тут багато прізвищ назвав, вважали, що так правильно, що це така ідея буде слушною, але ми знаємо, чим все нарешті закінчилося. Це закінчилося спробами знищення української ідентичності, української мови, культури, русифікацією, а врешті голодомором, а врешті прямою агресією. Отже, виходить так, що не лише економічний ресурс потрібен Росії в поневолених регіонах, а і багато інших ресурсів, які, власне, і створюють ту величезну імперію. І якщо ці ресурси в Росії всі забрати, включно з колоніями, яких вона зараз пригноблює, то це, в принципі, буде порівняно невелика держава в межах, я би сказав, щось подібне до Центрального федерального округу сьогоднішньої Російської Федерації. Достатньо велика країна, але точно не такого масштабу, який дозволяє диктувати волю половині земної кулі. Отже, ми розглянули з вами що? Ми розглянули з вами скрепи, тобто зв'язки, які тримають імперію докупи, подивилися на те, що всі вони, по суті, зменшують сьогодні свою актуальність, свою вагу, подивилися на фактори, які сприяють розпаду імперії. Всі ті фактори, які сприяли розпаду імперії в 91-му році, чинні зараз, але додаються нові фактори, які сприяють розпаду імперії, ми їх також назвали. Ось є відповідь на ваше запитання, пане професоре, чому імперія розпадається. Ну, можна, звичайно, ще трошки лірично сказати, що всі імперії рано чи пізно розпадуться, тому що Росія є, по суті, однією з останніх імперій на землі, можливо, останньою такою великою імперією. Розпалися не лише ті імперії, які мали заморські колонії, такі як британська, іспанська, чи португальська, чи нідерландська, розпалися великі імперії суходільні, і тут історія розпаду Російської імперії скоріше нагадує розпад суходільних імперій, таких як Австро-Угорська імперія чи Османська імперія. Рано чи пізно ці імперії розпадаються, і поневолені народи отримують свободу, формують свої незалежні держави. Більш успішні, як, наприклад, ті держави Центральної і Східної Європи, які утворилися внаслідок розпаду Австро-Угорської імперії, ну або менш успішні, як, скажімо, певні нестабільні держави Близького Сходу після розпаду Османської імперії. Але імперії не живуть вічно, вони доживають свій час, і сьогодні ми це спостерігаємо. Прошу. Це такий виходить природній процес, власне, коли імперії перестають існувати. Це еволюція, можна сказати, людського суспільства. Я би сказав так, в еволюції людського суспільства дуже важливим є етап модерну.
етап модерну, який був зароджений з першими проблисками відродження і згодом просвітництва, і перетворився з американською революцією і французькою революцією на політичний рух. Етап модерну передбачає принципово іншу систему суспільних відносин, ніж традиційний етап домодерновий. Це національні держави замість імперій, це воля народів замість монархів, суверенів, це більш, скажімо так, ідентичність пов'язана з національною приналежністю, ідентичність політичних націй, а не старі етнічні, регіональні, станові чи місцеві ідентичності, і багато інших факторів відрізняють модерн від домодерної епохи. Рано чи пізно модерн приходить на всі терени. І там, куди він прийшов, він уже там затримується. На сьогоднішній день, якщо вважати країнами, які перейшли до модерну, ті, що є членами Організації економічного співробітництва і розвитку, це, по суті, клуб держав, куди приймають ті країни, які відповідають принципу модерну, принципам вільного ринку і сталої демократії. То таких держав на сьогоднішній день у світі 38 з 193 держав, які є членами Організації Об'єднаних Націй. Країни модерну дають набагато більше промислове виробництво, дають набагато більше інновацій, дають набагато більше наукових результатів і, звичайно, набагато вищу якість і тривалість життя, і більший рівень розвитку людського капіталу, і загалом вищий рівень щастя, ніж інші країни. Таким чином, рух до модерну є рухом невідворотним, тому що всі люди так чи інакше хочуть більш заможного, більш справедливого і більш безпечного життя, а саме модерн це дає. І таким чином, оскільки модерн безпосередньо пов'язаний з розпадом імперій і формуванням національних держав, це означає, що так чи інакше падіння всіх імперій і формування національних держав є невідворотним. Водночас можна сказати, що на планеті менше, ніж 200 національних держав, а кількість етносів вимірюється тисячами. Це означає, що далеко не всі етноси здатні сформувати національну державу, і вони потребують, очевидно, певних факторів, які допомагають їм це зробити. Передусім йдеться про достатньо модерний характер відповідних суспільних утворень, і тут можна сказати, що відповідні суспільства, що компактно проживають на теренах нинішньої імперії, вони дуже наближені до модерну через те, що вони фактично значною мірою урбанізовані, через те, що вони мають свої національні еліти модерного характеру і так далі. Йдеться про, передусім, звичайно, народи Поволжя, Північного Кавказу, Сибіру тощо. Отже, так чи інакше, ми бачимо, що розпад імперій і формування національних держав є невідворотним процесом, і нам випало це не лише спостерігати, нам, на жаль, випало бути учасниками цього процесу, тому що розпад імперій відбувається через їхні останні потуги зберегти імперську свою сутність через зовнішню агресію. Якщо хтось вчив фізику і трошки пам'ятає, то імперії намагаються зменшити ентропію в межах своїх кордонів, викидаючи цю ентропію назовні. Тобто намагаючися створити хаос навколо своїх кордонів для того, щоб зберегти порядок всередині. От, власне, це і відбувається. І, на жаль, Україна, українська нація стали жертвами такої останньої спроби цієї імперії відновити свою могутність, але, на щастя, успіхи Збройних сил України, стійкість українського народу не дали такої можливості, хоча, звичайно, до завершення війни ще далеко. А скажіть, таке ще питання. В цьому русі до розпаду, хто є джерелом, або причиною розпаду? От Олег Дунда, наприклад, наш депутат, який займається, він, я так розумію, ставить більше на якихось, умовно кажучи,
еліту, да, тут неважливо якість еліти, да, ну от хто найбільш сильний в регіонах, да, він, ну, врешті-решт, така постать і почне, да, оцей центробіжний до Москви процес, да. Чи можливо, от представники, на ваш погляд, національних рухів, да, от, ну, от ви спілкуєтесь, я знаю, да, з тими ж представниками Татарстану, да, у вас були, ну, на ваших заходах, да. Хто буде здійснювати, да, оцю от спочатку децентралізацію, а потім розпад імперії? Як на вашу думку? На кого відповідно України орієнтуватися, да, граючи, да, на цьому полі? Ну, от таке питання, якщо можна. Для того, щоб розуміти, як відбувається процес розпаду імперії, необхідно дивитися на попередню фазу розпаду. Вона може нас багато чого навчити і показати нам багато важливих деталей. Отже, давайте дивитися на 1991 рік. Найкраще це робити, якщо прочитати книгу видатного українського історика Сергія Плохія «Остання імперія». Ця книга є історією 1991 року з початку до кінця. Із січня 91-го року, коли Радянський Союз був потужною світовою імперією, яка єдина могла посідати місце супроти Сполучених Штатів Америки, загрожувала всьому світові і мала клієнтами політичні режими в половині країн світу. І до грудня 91-го року, коли Радянський Союз як політична одиниця припинив своє існування, коли прапор його був спущений, а єдиний президент пішов у відставку. Отже, один лише рік, 1991, описаний в книзі видатного українського історика Сергія Плохія, директора Українського інституту Гарвардського університету, дуже добре показує цю історію на основі аналізу архівних документів різних країн. Ми можемо побачити з нього ті речі, які старше покоління знає не з архівів, а завдяки власній пам'яті. А саме, хто проголосував за незалежність України? Парламент, в якому переважали комуністи. Хто очолив цей процес? Леонід Макарович Кравчук, в подальшому перший президент Незалежної України, перед тим секретар Центрального комітету Компартії України, партійний ідеолог. Хто був рушійною силою цього процесу? Меншість, яку складали мовою, тодішньою українською політичною мовою, національно-демократичні сили, тобто лідери національно-визвольного українського руху. Таким чином, ми могли би, трошечки ризикуючи, назвати відповідні групи, одну групу назвати в лапках, очевидно, Кравчуками, іншу групу в лапках, очевидно, чорноволами. Для спрощення, я сподіваюся, що нам пробачать глядачі і глядачки таке використання цих відомих прізвищ не у власному форматі. Отже, у нас є нинішні еліти. Це люди, які сьогодні мають владу, гроші, статус, доступ до силових ресурсів. Будемо відверті, доступ до корупційної ренти, побудованої в їхніх регіонах, тобто свої патроналістські кола, що створюють цю корупційну ренту. Безумовно, управлінський досвід, хороші потужні команди. Ці люди, яких ми умовно називаємо Кравчуками, сьогодні правлять республіками, за винятком, звичайно, тих ситуацій, коли, якщо прибрати з цієї моделі тих парашутистів, що їх Кремль надіслав керувати бюджетами. Так чи інакше, в кожній республіці є свої власні національні еліти, які сьогодні демонструють лояльність путінському режиму всіма можливими засобами, але водночас вони складаються із достатньо розумних і досвідчених людей, які прекрасно розуміють обмеженість часу існування імперії, і це означає, що вони прекрасно розуміють загрози і ризики для власних статків, для власної влади, а подекуди і життя. Бо якщо десь, не дай Боже, наступає хаос, то перші, хто страждають, це, очевидно, місцеві еліти. Водночас є друга категорія людей, яких ми трошечки необережно назвали чорноволами в лапках. Це націонал-демократи, лідери національно-визвольних рухів, люди, які є носіями ідеї незалежності, носіями ідеї проголошення нових незалежних держав,
і ліквідації імперії як такої. На жаль, ці люди не мають подібних ресурсів. Сьогодні у них, будемо відверті, і не так багато послідовників, і не так багато грошей, а іноді зовсім немає. І загалом всі ці рухи були достатньо розгромлені російськими спецслужбами станом на початок російського вторгнення в Україну. І знову-таки тільки стійкість українського суспільства і перемоги Збройних сил України на полі бою створили можливість для цих національно-визвольних рухів укріпитися, підняти голову і набути, зміцнити їх свою інституційну спроможність. Водночас національно-визвольні рухи, маючи порівняно значно менше ресурсів, ніж старі еліти, мають одну дуже важливу, надзвичайно важливу річ. Вони мають картинку майбутнього. Вони є носіями картинки майбутнього, картинки незалежного Татарстану, картинки незалежного Башкортостану, картинки незалежної Бурятії, картинки незалежної Калмикії і так далі по списку усіх тих народах, яких ми називаємо корінними або поневоленими народами Російської імперії. Без картинки майбутнього люди жити не можуть. Я ще раз підкреслю, сьогодні путінізм нічого не може запропонувати своїм мешканцям, окрім бідності, окрім можливості померти під ударами зброї українських збройних сил, окрім нещастя і злиднів, ніякого майбутнього в Росії він не може запропонувати, і цим дуже схожий на комуністичний режим зразка 1990-91 років. Саме тоді, коли почалися відцентрові процеси в Радянському Союзі. І от в якийсь момент носії картинки майбутнього, національні визвольні рухи, зустрічаються на спільному майданчику з носіями ресурсів, з власниками ресурсів, якими є старі еліти, і відбувається, по суті, контакт. Цей контакт іноді має особистий характер, іноді він має неособистий характер, іноді він конфліктний, іноді не конфліктний. Дуже по-різному все буває, залежно від рівня мудрості, дорослості тих або інших представників конкретних еліт. Але важливо, що ресурси з одного боку і картинка майбутнього з іншого боку в якийсь момент зустрічаються, відбувається замикання, контакт, і в цей момент відповідна нація проголошує свою державну незалежність. Чому так? Тому що старі еліти прекрасно розуміють, що збереження імперії, намагання зберегти імперію попри все, загрожує їхнім власним статкам, їхнім власним ресурсам, їхній владі, а подекуди і життю. Тут мені хочеться нагадати дуже важливий момент, ще один урок 91-го року. В березні 91-го року відбувся референдум за збереження Радянського Союзу, де понад 70% українців проголосували за збереження Радянського Союзу. Водночас 1 грудня 1991 року, того самого 91 року, тобто менше ніж через рік, відбувся референдум, на якому більше 80%, більше 90% українців підтримували незалежність України, і навіть в східних регіонах більше 80%, і навіть в Криму більше 50%. Тобто за один рік відбулися два референдуми, по суті, з протилежними результатами. Західні я вибачаюся. Якась, дійсно, така таємниця, прямо протилежний результат. З чим пов'язаний? Таємниці тут немає. І коли західні дослідники питають, як же ж так могло статися, що українці, а також інші народи Радянського Союзу проголосували всього лише за кілька місяців абсолютно за протилежне, тут треба їм відповісти, а також пояснити всім нашим глядачам і глядачкам, не за протилежне вони проголосували. Проголосували 2 рази за те саме. Люди проголосували і в березні, і в грудні за те саме. Вони проголосували за стабільність, порядок і передбачуваність. Вони проголосували за безпеку. Тільки стабільність, порядок, передбачуваність і безпека у березні асоціювалися з збереженням Радянського Союзу, у грудні асоціювалися з незалежною Україною. Ось чому 2 рази люди голосували за те саме по суті, а формально за протилежні речі. Те саме буде відбуватися в усіх регіонах нинішньої Російської імперії. Люди, коли матимуть право голосу, проголосують за безпеку, стабільність, порядок і передбачуваність. І вони
Якщо колись раніше імперський центр ніс їм стабільність, порядок і передбачуваність, сьогодні він несе їм тільки злидні, смерть і непередбачуваність. І, звичайно, такі настрої будуть формуватися. Скільки часу цей процес займає? Тут варто згадати Гоббса, який свого часу, описуючи розпад Римської імперії у своєму багатотомнику, сформулював тезу приблизно таку, за точність цитування, на жаль, не ручаюся. Він сказав, імперії падають і руйнуються дуже повільно, а потім раптом. Тобто цей процес є нелінійним. Спочатку певний лінійний занепад, і цей лінійний занепад ми вже спостерігаємо, а потім в якийсь момент все відбувається раптом, і раптом імперія падає. Ми, трошки старше покоління, це спостерігали наприкінці 80-х, на початку 90-х. Зараз ми спостерігатимемо такий самий процес другий раз уже в зменшеній Російській імперії. Можливо, цей процес трошки розтягнеться. Можливо, цей процес не буде однозначно схожий на 1991 рік, а матиме ще певні ознаки 1917 року, коли на певних теренах уже сформуються незалежні держави, на інших теренах в той час буде ще певна хаотична ситуація, і основна влада належатиме центрам сили, польовим командирам і так далі. Це залежить від того, наскільки зрілими виявляться оці два типи еліт, про які ми вже щойно поговорили. Старі еліти, які сьогодні правлять цими територіями, національні еліти, і нові національно-визвольні рухи, їхні еліти, які є носіями картинки майбутнього і носіями ідеї незалежності. Там, де еліти зрілі, ми побачимо достатньо швидкий рух. Ну і, звичайно, треба сказати, що все залежить ще від того, наскільки це буде синхронно, тобто наскільки різні регіони, різні республіки Російської імперії зможуть проголосити незалежність, тому що якщо це буде одинокий вовк на кшталт Чеченської республіки Ічкерії, то всі сили імперського центру будуть спрямовані на знищення цієї спроби і на знищення цього гордого незалежного народу. Якщо це буде в кількох місцях імперії, то, очевидно, ресурсів не вистачить, і імперія нічого не зможе протиставити цій картині. Тут треба сказати, що і сьогодні імперські сили дуже нерівномірно розподілені. Наприклад, Республіка Інгушетія, яка є одним з найменших за територією регіонів Російської імперії, зараз стягує на себе непропорційно значну кількість російських силовиків, які побоюються, що саме там спалахне незалежницький рух. Через те, що він там постійно жевріє, і національно-визвольні рухи ніколи не припиняли свою роботу на теренах Інгушської республіки. Така сама ситуація і в інших регіонах. Звичайно, всі регіони різні. Тут треба наголосити для наших глядачів і глядачок. Немає двох однакових народів, немає двох однакових республік. Ситуації принципово різні, і не можна всіх підігнати під один шаблон. Так само, як не можна було в 1991 році за одним шаблоном міряти, наприклад, Україну, Вірменію, Естонію і Узбекистан. Це абсолютно різні історії, різні особливості, різні історичні долі і різні шляхи, але в результаті всі ці шляхи ведуть до сталих незалежних держав. Так само і траєкторію руху нових незалежних держав, які утворюватимуться на теренах нинішньої Російської Федерації, яка є федерацією, як ми розуміємо, тільки за назвою, але навіть не за своїм конституційним ладом, і тим більше не за практикою правозастосування. Так само і всі ці республіки матимуть різні історичні траєкторії, але в результаті прийдуть до незалежності. Тут, до речі, треба згадати, наскільки в Росії конституційний лад не відповідає назві країни. Тобто країна називається Російська Федерація, але вже перша стаття Російської Конституції стверджує, Російська Федерація і Росія є тотожні поняття, що однозначно нівелює федеративний характер Російської держави, тому що величезна кількість різних територій, які належать різним народам, точно не є Росією. Татарстан не є Росією, Бурятія не є Росією і Чечня не є Росією. Як же ж можна стверджувати тотожність понять Російська Федерація і Росія?
Ну і далі, якщо читати російську конституцію, то безумовно ніякого федеративного характеру країна не має. Це централізована імперія, і це навіть якщо дивитися де юре, тобто в документи юридичні. Тим більше, якщо дивитися де-факто, ми побачимо, що там ніяких немає рівних прав, що там є громадяни першого, другого, третього, четвертого сорту, що національні мови знищуються. Російський закон про освіту фактично виводить національні мови зі сфери ужитку і фактично витісняє їх зі сфери освіти. Отже, це означає, що по суті, якщо десь вдома бабуся тебе навчила, то знаєш рідну мову, якщо не навчила, то не знаєш. Ми це все знаємо. В Україні це десятиліттями таке відбувалося. От так само знищуються національні представницькі органи, заборонені всі національні політичні партії, і переважна більшість національних громадських організацій, витісняються з країни або саджаються в в'язницю, або вбиваються національні лідери. Тобто імперія продовжує свій шлях знищення національних ідентичностей, а водночас народи протистоять цьому так, як уміють, створюючи національні представницькі органи, такі як Міллі Меджліс в Татарстані, або скажімо, Рада старішин в ерзянського народу, створюючи власне політичне крило, зазвичай в еміграції, тому що сьогодні в Росії неможливо проводити політичну діяльність, створюючи своє військове крило, ведучи підпільну партизанську боротьбу на теренах своїх республік. Отже, всі ці процеси на сьогоднішній день набирають силу, і вони значною мірою невідворотні. Але, звичайно, якщо б я тут говорив, що це все станеться через 2-3 тижні, то це було б самонадіяно і брехливо. Звичайно, ці процеси потребують часу, але в якийсь момент повільний характер розвитку цих процесів, їхній лінійний повільний характер перетворюється раптом на нелінійний, експоненційний, стрімкий. І ми бачимо швидкий розпад, так як це свого часу сталося з Російською імперією, принаймні двічі в 20 сторіччі, в 1917 і в 1991. Дякую за таку об'ємну відповідь. От бесіда породжує такі якісь нові питання, таку гаму зацікавленості. От 2 питання, як реакція на те, що ви тільки сказали. От книга Плохія, «Остання імперія». Чи не вважаєте ви, що там головним героєм був Борис Єльцин, наприклад, який розвалював СРСР свідомо, щоб позбутися конкурента? І ще така причина, тобто Горбачова, залишити його без влади, таким чином отримавши повноту влади собі. І ще питання, оці еліти, які ви назвали Кравчуками, чи спроможні вони будувати омріяні суспільства, чи як системи модерна, тобто в якому є реалізується оце щастя, добробут громадян. Такі питання, якщо можна, ваш коментар. Якщо дивитися на історію 91-го року, то ми бачимо, що, звичайно, якусь важливу роль відіграв Єльцин, але не менш важливу, а скоріш за все більш важливу роль відіграв Леонід Кравчук, як людина, яка принципово захищала позицію незалежної України і не погоджувалася, це дуже важливий момент. Єльцин хотів розвалити Радянський Союз, а замість нього створити нове міждержавне об'єднання приблизно такого ж типу. Кравчук робив все можливе для того, щоб принципово не допустити створення нового міждержавного об'єднання. В результаті замість міждержавного об'єднання на кшталт Радянського Союзу була створена якась аморфна структура, яка називалася Співдружність Незалежних Держав, і, по суті, була формою цивілізованого розлучення радянських республік. Принциповість Леоніда Макаровича Кравчука в цьому питанні якраз і зіграла головну роль в тому, що замість Радянського Союзу не постав інший союз, який знову пригноблював би республіки. Очевидно, Єльцин хотів замістити Горбачова, але для цього розібрати Горбачовську конструкцію і зібрати на її місці свою власну єльцинську конструкцію. Але цього не сталося через позицію України, українських еліт і
українського лідера тодішнього. Тут хочеться назвати багато імен з нинішніх пострадянських еліт національних республік Російської Федерації. Йдеться не лише про таких визначних людей, які безумовно були лідерами незалежницького руху своїх країн, як Джохар Дудаєв, а йдеться про лідерів тих республік, які не пройшли весь шлях до кінця, але зробили перші важливі кроки на шляху до нових незалежних держав. І тоді, коли в 90-ті роки національні республіки набирали більше суверенітету і ставали більш більш активними і більш суб'єктними в політичному житті, водночас після Першої чеченської війни, після приходу Путіна, всі ці прагнення були згорнуті і, по суті, значною мірою силовим тиском, але з застосуванням також і інших інструментів, все це було зведено на нівець. Водночас в історії залишаться ці спроби, і тут я хочу нагадати нашим глядачам і глядачкам, що в 1990 році майже всі національні республіки проголосили державний суверенітет, більше 20 республік, а водночас Республіка Татарстан пішла ще далі і проголосила власну незалежність, і навіть ще далі вона пішла і провела референдум за державну незалежність. Тоді ще зберігалася надія, що можна буде укласти федеративний договір і перетворити Росію на справжню федерацію. Цей федеративний договір був обіцяний, але якось потім все було зведено знову на нівець, і імперія закрутила всі гайки і знову перетворилася на централізовану державу. Отже, обережні прагнення призвели до втрати надбань 90-х років, а смілива боротьба за незалежність призвела до прямого військового конфлікту з імперським центром і до невимовних страждань, які зазнав чеченський народ в результаті російської агресії. Таким чином, в республіки колишнього Радянського Союзу уже турували свій впевнений шлях до незалежності і будували свої державні інституції. Вони зробили це по-різному, це я вже відповідаю на ваше друге запитання. Хтось став справжньою демократією і швидко приєднався до Європейського Союзу і НАТО, згадавши досвід державотворення в першій половині ХХ століття, так як країни Балтії. Хтось, як Україна, вичікував, запроваджував багатовекторність, не міг рушити або туди, не міг зробити вибір, плекав якісь дивні ілюзії стосовно Росії. Хтось перетворився на потужну країну, привабливу для іноземних інвесторів, так як Казахстан. Хтось запровадив більш жорстку владу, яку важко назвати справжньою демократією, і такі історії є. Хтось перетворився на справжню таку автократію на кшталт Туркменістану. А подекуди в країні був дуже вільний політичний порядок, і навіть майданів було більше, ніж в Україні. Я маю на увазі Киргизстан. Отже, дуже різні історичні траєкторії, але все одно це все історичні траєкторії вільних народів. Це дуже важливо підкреслити. Ми в Україні зараз можемо сперечатися стосовно того, чи в нас ефективні державні інституції, чи подекуди неефективні, чи в нас політики хороші, чи погані, чи в нас корупція висока, чи низька. Але ми сперечаємося про це у власній державі і будуємо власну державу, яку ми знаємо, яким чином покращувати. І, безумовно, віримо в те, що вона стане такою, якою ми хочемо її бачити. Це абсолютно інша історія порівняно з тими народами, які не можуть почати будувати власну державність. Краще чи гірше, з більшими або меншими проблемами, Україна і інші країни, які були республіками Радянського Союзу, будують власну державність, і таке саме право мають республіки, які мали понижений статус в радянські часи. До речі, цей понижений статус не був пов'язаний з формальними ознаками, такими як розмір території, чи розмір населення, чи чисельність титульної нації, чи, наприклад, промисловий і індустріальний розвиток. Тому що, наприклад, Татарстан має набагато більше населення, ніж Естонія. Але Естонії було дозволено створити незалежну державу, Татарстану не дозволено.
От, є, або, наприклад, Якутія має набагато більші природні ресурси, ніж, наприклад, Молдова. Але Молдова стала незалежною державою, а Якутія, Саха не стала, але стане. Отже, ці формальні ознаки дуже-дуже формальні. Наприклад, можна було би сказати, от Татарстан не мав якогось виходу до зовнішнього кордону, Якутія, Саха має. Вона має вихід до арктичного узбережжя і таким чином може плавати куди захоче. От, але за формальною ознакою, якоюсь абсолютно штучно придуманою, вона не отримала цей статус. В 1990 році республіки намагалися підвищити свій статус і набути той високий статус, який, власне, і міг би дозволити їм стати суб'єктами якоїсь оновленої федерації. Але нічого з того, як ми знаємо, не вийшло, тому що імперія завжди імперія. Демократія в Росії існувала дуже коротко, можливо, десь 1,5 роки від утворення Російської Федерації і розпаду Радянського Союзу, з утворенням Російської Федерації на його теренах, до розстрілу Єльциним російського парламенту, що знаменувало кінець демократії в Росії. Власне питання, чи була колись в Росії демократія? Ну, можливо, півроку в 1917-му і трошки більше року в 91-му-92-му. От і все. Тут хочеться згадати російського філософа Бердяєва, який, описуючи 1917 рік, казав, що за період з лютого по жовтень 17-го року перед очима російського громадянина, тут знову я не ручаюсь за точні цитати, лише за загальний зміст, пройшли всі можливі партії, ідеології і пропозиції політичні. А що вибрав росіянин? Те, що й мав: імперію і царя. Те саме можна сказати і про 1991 і наступні роки того державного утворення, яке сьогодні називається Російською Федерацією, а по суті є Російською імперією. Вони знову скотилися до того, що мали, до імперії і царя. На жаль, це поміняти неможливо, і всі розмови так званих хороших руських в лапках про те, що в Росії можлива демократія, про те, що вони стануть лідерами Росії і все буде дуже добре, цьому всьому вірити не можна. В історії є таке поняття стежкозалежності. Це означає те, що багато разів бувало, то, скоріш за все, знову буде. А те, чого ніколи не було, того, скоріш за все, і не буде. Людина, яку виганяли з роботи 5 разів за лінію надбалість, навряд чи помре на 6-му місці роботи від трудового перенапруження. Так і тут. Демократії в Росії не було ніколи, а палацові перевороти, централізовані імперії, спроба винищити інші національні ідентичності – це було постійно. Ну і, звичайно, ще одна річ, яка багато разів вже бувала в російській історії – це розпад імперії з відокремленням від неї тих або інших територій. Я певен, що території відокремлюються і цього разу. До речі, тут треба сказати, що йдеться не лише про регіони, які мають сильно виражену національну ідентичність. Йдеться і про регіони, які належать формально до російськомовних, але мають яскраво виражену регіональну ідентичність, такі як Сибір, Урал. Тут хочеться нагадати, що в 1993 році була проголошена Уральська республіка, яку Єльцин потім ліквідував. Є ідентичність, яка знищувалася протягом всього ХХ століття, ідентичність казаків Кубані і Донщини. І сьогодні ця ідентичність відроджується, і є спроби створити картину майбутньої країни, яка втілює в себе мрію казаків про відновлення своєї власної, якщо не повноцінної державності, то принаймні значної автономії і самоврядування, як вони мали протягом століть. Є політичний проект Інгрія, Балтійська республіка зі столицею в Санкт-Петербурзі, який вважався достатньо маргінальним ще пару років тому, але сьогодні його підтримують мільйон людей. І сьогодні про це активно говорять російські митці. Отже, так чи інакше, в багатьох випадках ми матимемо нові незалежні держави, побудовані не за національними ідентичностями, а на основі стійких регіональних ідентичностей. З цієї точки зору Сибір мало відрізняється від Австралії. І Австралія, і Сибір населені нащадками каторжників і авантюристів. І Австралія, і Сибір мають багаті природні ресурси,
дуже далеко від себе мають митрополію, яка практично не впливає на їхнє життя. Ми побачимо багато схожих речей. Звичайно, всі аналогії кульгають, але можна сперечатися. Професійні історики не дуже люблять говорити про закони історії. Вони стверджують, що ніяких законів історії не існує, а всі випадки є унікальними. Я згоден з цим формально. Але водночас ми бачимо настільки схожі процеси, що відбуваються в Російській імперії протягом багатьох десятиліть, що важко передбачити якийсь інший спосіб їх завершення, аніж той, яким вони завжди завершуються. А саме розпадом імперії і формуванням модерних національних держав. Дякую вам і на все добре. Дякую вам, Ага, за змістовну бесіду. Дякую.